Вітаю, друзі! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Отак. Швиденько запишу це відео. Ми створили благодійний фонд, перший в Україні. Благодійний фонд, який допомагає людям з розсіяним склерозом. 99 проблемс. Ми допомагаємо як людям з інвалідністю, допомагаємо новим пацієнтам отримати ліки від держави, а також пацієнтам, які вже мають інвалідність, фінансова допомога та інша. Підписуйтесь на нашу Facebook-сторінку, щоб бути в курсі нашої діяльності. Там ви зможете детально прочитати про нас і про те, що ми робимо. Це відео я записую як продовження нашої ініціативи, яка називається «Крокуємо до перемоги разом». Це ініціатива по забезпеченню ролаторами людей, які мають таку необхідність через розсіяний склероз. Це ролатор, не роутер, не балкончик, не ролер, це ролатор. І саме такий ролатор ми надаємо безкоштовно тим людям, які мають цьому потребу і які не змогли отримати його від держави. Поповнюйте Google форму, всі дані вказуйте, і ми зв'яжемось з вами для обговорення надання такого ролатору. Підписуйтесь на нашу сторінку Facebook, щоб бути в курсі нашої діяльності. Слідкуйте за нашим каналом та рухаємось до перемоги.